Так. Я слухаю. Та є в тебе є 15 секунд, щоб ти покинув територію. Можна така попередження, я планую тобі не попередження покинути територію, що ти покидаєш, ти то заходить. Били типу тебе, а ти де був? Так, а на іменно Ну, понятное дело, ты в какой организации был или где ты? На какой ты имя зоне был? На какой ты зоне был? На какой ты зоне был? У СБУ? Организацию назови, где ты был? А, ну СБУ, да, там могут и сразу тулить. Ну, это СБУ. А что я хотел? Ну, НБУ попередження дають. НБУ попередження дають. Так а що мені відеофіксація? На форум кидай. Я їм так нічого не... Та я і так в Дискорді сижу, заходи там. Давай. Спілкування, гарної гри. Спілкування. Самая верхняя, сидишь, вот там, усаживаешь, мы все сидим, садись, заходи, гарно. Да как надо, надо, короче, вот. Заходи в питание до 3 метров, я тебе